Авто за донат: один з учасників збору на дрони Камікадзе від української команди зможе отримати Бентлі. Елітну автівку для розіграшу віддає військовослужбовець Роман. До повномасштабного вторгнення він займався підприємницькою діяльністю, паралельно відкладав кошти на авто мрії. Тепер, аби прискорити збір на дрони для зсу, дарує Бентлі за донат у 200 гривень. Питання допомоги силам оборони у розвідувальних дронів, у ударних дронів сьогодні є найбільш поширеним. От я кожен день спілкуюся з військовими, і вони говорять про те, що нам більше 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 потрібно цієї саме зброї, тому що вона ефективна, тому що вона дійсно реально допомагає нищити ворога. І ось саме така можливо оригінальна, але ініціатива, коли долучився і бізнес, і долучилась наш волонтерський штаб Українська команда. Я вважаю, вважаю, що це правильна така ініціатива. Вона дуже корисна. Вона однозначно збереже життя наших людей. Тому ми приєднуємось до такої ініціативи. Ми закликаємо усіх вірити силам оборони. Ми закликаємо усім кожен день допомагати донатити. І, можливо, хтось із нас виграє цей чудовий автомобіль і таким чином допоможе нашим силам оборони. В Коментарях до донатів у банці або у призначенні платежу обов'язково потрібно вказати слово Бентлі та номер телефону для зв'язку. Переможця буде визначено 28 червня за допомогою рандомайзера. Після цього власник Бентлі особисто передасть щасливчику ключі від автівки, говорять волонтери української команди.